Проспект Моторобудівників, 64. Мешканці цього будинку не можуть згадати, коли тут востаннє ремонтували дорогу. Кажуть, вночі через погані дороги у дворі було навіть страшно ходити. Були ужасні. В общем-то, ні проїхати, ні пройти, ями, всякі тріщини. Вот. Поэтому мы ждали давно, я здесь, в этом доме, с 15 лет живу, поэтому да, это просто очень радует. На ділянку виїхало 5 одиниць важкої техніки. Фріза зрізає старий асфальт. Потім покриття почистять від пилу та бруду і вкладуть вже новий асфальт. Сьогодні плануємо вирізати. Со следующей недели, после того, как мы до конца недели будем заниматься подготовкой, с понедельника будем улаживать асфальт. Після проспекту Моторобудівників комунальники вирушать за іншими адресами – на Цитрусову, Карпенка-Карого, Магістральну та Вороніна. Також триватиме розпочатий ремонт по вулиці Чарівній. У КП «Алуаш» зазначають, гарантія на нове дорожнє покриття становить мінімум 3 роки. Вікторія Біла, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».